при розрахунку пенсії за конкретною формулою бере участь у розрахунку три коефіцієнти: коефіцієнт заробітної плати, коефіцієнт стажу, які належать конкретно кожному пенсіонеру, вони так і називаються, індивідуальні коефіцієнти. І третій показник – це показник середньої заробітної плати в Україні, з якою сплачені страхові внески, яка застосовується при обчисленні пенсії. І от саме в системі солідарні ця формула діє, і коли в різні роки люди виходять на пенсію, а в кожному році це середній показник береться за останніх 3 роки. І тоді з часом люди, які виходять пізніше на пенсію, отримують при однакових, при тих самих своїх коефіцієнтах розмір пенсії менший, ніж ті, хто виходять пізніше. От саме для того, щоб осучаснювати або індексувати цей показник середньої заробітної плати, який розраховує саму формулу і самий розмір пенсії кожного пенсіонера, і застосовується такий перерахунок, як індексація. Щороку встановлюється коефіцієнт. Чому він встановлюється окремо для кожного року? Тому що сам коефіцієнт складається як 50% індексу інфляції за попередній рік і 50% зростання середньої заробітної плати. І от ми в цьому році ми проіндексували пенсійні виплати на 1,11.